Вітаю у вікнах. Мене звати Яна Брензей. Разом із командою ми зібрали для вас тільки головне. Ми починаємо із шокуючої історії з Харкова. Там матір вигулювала 4-річну дочку на повідку. Продавці місцевого базару зафільмували, як жінка з дитиною заходить до магазину, виходить звідти із повідком та вдягає його на малу. На цих кадрах видно, як дівча впирається, падає на коліна, але матір намагається вести дитину за собою. Відео викликало неабияке обурення у соцмережах. Нашій знімальній групі вдалося розшукати родину. Виявилося, мешкають вони поряд із тим самим ринком. Сусіди кажуть, живуть відлюдькова, то ні з ким не спілкуються, а дівчинка ніколи не виходить гратися з іншими дітьми та не відвідує садок. А педіатриню, яка багато разів намагалася обстежити дитину, матір не пускає на поріг. Стукала в вікно і та й паличка, і тарахтіла, вона не відкриває. Ну, вона ні з ким не спілкується. А Ляля гола в основному на вікні стоїть. Діти сміються, я говорю, ідіть, посмотрите, говорить, та сама стоїть. Повністю гола, і зимою, і літом вона стоїть. Вона не розмовляє, вона ричить як-то. Голу дівчинку на підвіконні побачили наші кореспонденти та поспілкувалися з батьком. Матір пояснювати нічого про поводок не стала, сказала тільки, що це було одного разу. Натомість батько дівчинки наполягає, нічого страшного в цьому немає. Та ну його за руку точно так же можна вести, вона буде точно так же опиратися, якщо не хоче йти додому. Просто це в цілях безпечності дитини, щоб не попала під машину. Родиною вже зацікавилися в поліції та службі у справах дітей. Подробиці цієї кричущої історії дивіться у вікнах о 17:30. 17-річного хлопця вдарило струмом на залізничному мості поблизу Івано-Франківська. Поліція припускає, що підліток робив там селфі. Хлопця без свідомості знайшов його товариш, який разом із ним мешкає у гуртожитку будівельного ліцею. Він і викликав швидку допомогу. Очевидців події немає. Основна версія та, що хлопець, бажаючи зробити фотографію, заліз саме на найвищу точку цього моста, втратив рівновагу і, падаючись, доторкнувся саме до лінії електропередач, що призвело до ураження електричним струмом. Нині хлопець уже при свідомості. Медики застосовують протишокову терапію. У нього опіки обох рук 3-го і 4-го ступенів. Лікарі не виключають, що доведеться робити ампутацію. Також ушкоджені внутрішні органи. Тож на хлопця чекає тривале відновлення. Із потерпілим правоохоронці поки не спілкувались, опитують його рідних та друзів. Хто заплатить за ремонт, коли вас затопили сусіди? Це питання нині гостро стоїть перед мешканцями однієї з київських багатоповерхівок. Серед ночі у квартирі на 8-му поверсі прорвало трубу. Вода потоком йшла аж до самого низу, і так 4 години поспіль. Як наслідок, у людей набухла підлога, відпадають плитка і шпалери, тож вони жадають відшкодування. У ситуації розбирався Борис Бондарчук. Результати затоплення. Відстала плитка, вся стінка сирая. Це ужас якийсь. В інших кімнатах у Ганни Миколаївни теж ще мокрі стіни та стеля. Місцями шпалери відклеїлися, дерев'яна підлога набухла. Це все результати підтопу, що трапився кілька днів тому. Жінка згадує, як прокинулась посеред ночі, бо на неї полилася вода. І вроді бризги на мене літять. Я сплю на софі. Я вскочила 3 години ночі, була з постілі в ночній рубашці, стала ногами в воду. Це відео з квартири жінки. Вода потоком лється зі стелі. Я бачила, що тут просто водопад. А тут поставила відро, тряпки знімала, викручувала і знову ставила. 82-річна Ганна Миколаївна та її сусіди боролися з потопом 4 години поспіль, поки аварійна бригада не перекрила воду в стояку. Залиті з десяток квартир. Все одно якби видні п'ятна, з учетом того, що це 2-й этаж. Тобто з 8-го этажа по 2-й протекла вода абсолютно. От бачите, там також п'ятна. Сусіди певні, що затопили їх власники квартири на 8-му поверсі, що якраз над житлом Ганни Миколаївни, бо ж на поверх вище у людей сухо. Ми просто не можемо знайти хазяїв квартири. Сусіди говорять, що вони приїжджають рідко. Їхнього номера телефону сусіди не мають. Поки шукають власників, сидять без води. А в Ганни Миколаївни ще й світло відімкнули, бо залита проводка. Квартира там, де порив, там неізвісно що. То лі там шланга лопнула, то лі стояк. І поки не буде з'ясована та усунена причина потопу, води не увімкнуть. На місце приїжджає інженер обслуговувальної компанії. Ганна Миколаївна пише заяву, щоб комунальники зафіксували факт підтопу. Опис зробленого пошкодженого майна, відповідно даного опису, буде проведено складання акту.
Жінка викликала і поліцію, пише заяву і просить допомогти знайти сусідів зверху. Розповідає, що вони не вперше її заливають і ні разу навіть не вибачились. Юрист каже, якщо домовитися про відшкодування не вдається, лишається йти до суду. Необхідно встановити, хто саме завдав збитки. Для встановлення розміру збитків необхідно провести експертизу вартості пошкоджень, звертатися до суду і вимагати стягнення коштів. Сьогодні сусід зверху нарешті з'явився, пообіцяв відновити пошкоджене сусідське майно. Юристи ж радять усім мешканцям багатоквартирних будинків за можливості страхувати свої квартири. Тоді судовими тяганинами і відшкодуваннями займатиметься страхова. Борис Бондарчук, Роман Щербаков, програма «Вікна», СТБ. Закон про олігархів вніс до Верховної Ради президент України. Володимир Зеленський хоче створити реєстр осіб, які мають значну економічну та політичну вагу в суспільному житті. Документ визначає, хто такий олігарх. Згідно з ним, це особа, яка володіє активами на понад 2 мільярди гривень, є монополістом, бере участь у політичному житті та має значний вплив на ЗМІ. Відповідність трьому з цих чотирьох критеріїв і визначатиме статус олігарха. А включатиме їх до реєстру і вестиме його Рада національної безпеки та оборони. У Офісі президента зазначили, що законопроєкт не порушує прав людей, які підпадають під визначення олігарха. Лише визначає коло цих осіб і встановлює правила їхніх прозорих взаємовідносин з владою. І додали, що усунення монопольного становища низки обраних осіб має дати поштовх розвитку економіки країни. Законопроєкт президента поданий до Верховної Ради як невідкладний. Український парламент засуджує примусову посадку літака та арешт опозиціонера Романа Протасевича в Мінську. Відповідну заяву підтримали 280 народних депутатів. Вони вважають, що дії білоруської влади становлять загрозу міжнародній безпеці, а також є черговим проявом наступу на опозицію, свободу слова і журналістську діяльність. Верховна Рада закликає Білорусь терміново звільнити Протасевича та інших політв'язнів і зупинити тортури, яким їх піддають силовики. Є заклик до міжнародних організацій також засудити події в Білорусі, але там нема застосування персональних санкцій до Лукашенка та його поплічників. А це саме те, що вимагає партія «Голос». Жоден тиран в світі не лякається проявів занепокоєння. Саме тому ми маємо діяти жорстко і чітко. Проти засудження скандальної посадки проголосували лише депутати від ОПЗЖ та виключений зі «Слуги народу» Євген Шевченко, який літав у гості до Лукашенка. Білорусів, які були учасниками протестних акцій і втекли до Росії від переслідувань, тепер можуть примусово відправити додому. Першим екстрадувати до Білорусі збираються Андрія Казімірова. 21-річний хлопець виїхав до Росії торік у вересні, після того, як його затримали під час протестів у Бресті та жорстоко побили у СІЗО. Проте політичного прихистку в Російській Федерації білорусу так і не дали. Натомість Московський суд минулого тижня відхилив скаргу на апеляцію щодо екстрадиції Казимірова. І тепер Андрія передадуть до Білорусі, де йому загрожує за 8 років позбавлення волі за участь у масових заворушеннях. Хоча хлопець просто виходив на мирні протести за чесні вибори, переконує його матір. Якщо він повернеться сюди, його діло одне із самих громких, із самих резонансних. І на первом на нем отыграются за все 6 тысяч. На батьківщині Андрію загрожують катування, певна його мати. А рішення про позбавлення волі за участь у протестах білоруські суди виносять неначе під копірку. Крім Казимірова, у списку на екстрадицію з Росії до Білорусі ще 6 людей. Їх уже взяли під варту. До слова, через переслідування у Білорусі в Україну переїхали 40 IT-компаній із усіма співробітниками. А це майже 2000 людей. Агента донецьких бойовиків, що прикривався статусом партнера комісара ООН, викрили і затримали контррозвідники СБУ. Шпигун – мешканець Донецької області. Його завербували представники так званого Міністерства державної безпеки ДНР, що підконтрольне російським спецслужбам. Чоловік обіймав посаду в одній з громадських організацій, яка є виконавчим партнером управління Верховного комісара ООН з питань біженців. СБУ повідомляє, затриманий передавав терористам інформацію про місця дислокації та пересування підрозділів Служби безпеки, Збройних сил, Нацгвардії та прикордонної служби.
Масштабна пожежа в центральному парку Вінниці. Там горіли дитячі атракціони. Зайнялися розважальні ядки. Через сильний вітер полум'я швидко поширювалося парком. І коли надзвичайники прибули на місце, вогонь уже охопив близько 70 квадратних метрів гральної зони. Горіли дитячі автомати ігрові та надувні атракціони. Горять біля качель. Я стою метр 50 і чувствую, як жарко. І вогонь все далі, далі розпространяється. Пожежникам вдалося швидко приборкати полум'я. Постраждалих немає. Причини займання ще встановлюють. Шторми, торнадо, зливи з градом і нищівні повені. Світ здригається від стихії. У Китаї та на Філіппінах через негоду постраждали сотні людей. Є загиблі. А в Італії та Ісландії переполохані через виверження вулканів. Бризки лави, що так приваблювали туристів, тепер стали загрозою для пасажирських літаків. Ганна Еліних усе покаже. У Китаї вперіщило так, що дорогами вже й не проїхати. Дві провінції на півночі та сході країни затопило. З води подекуди видніються лишень дахи автівок. А у провінції Шаньдунь не лише заливало. Там дощі були ще й з градом. Ось такого розміру. А це вже потрощені будинки в провінції Хайлунцзянь. Тут були попереджені про зливи, але негода вдарила ще й торнадо. Стихія була такої сили, що дерева вивертало з корінням. А від деяких котеджів лишилися самі тільки стіни. Одна людина загинула. На чоловіка впало перекриття. А це кадри з Філіппін. Люди переполохані через торнадо, що суне просто на їхні домівки. Тікайте всі звідси, зараз тут все знесе. За руйнівним вихором прийшла велика вода. Затопило одразу два села в центральній частині країни. Сотні людей лишилися без даху над головою. Води подекуди по пояс. Люди з дітьми на плечах і крамом намагаються покинути зону лиха. Постраждалих вивозять до тимчасових притулків. Жертвами негоди стали щонайменше троє філіппінців. Тим часом у італійській Сицилії здригається земля від виверження Етни. Через вулкан уже попередили пасажирів про перебої в авіасполученні. Аеропорт в Катанії розташований біля підніжжя вулкана. А бризки лави й попелу загрожують літакам. На шляху до литовища від виверження аж гримить. А в Ісландії вулкан не спить уже третій місяць поспіль. Лава вивергається за 30 кілометрів від столиці на півострові Рейк'янес. І що далі, то активніше. Мені вдалося відзняти дроном жерло вулкана. Звідти вилітають і лава, і каміння. Те, що раніше було принадою для туристів, тепер наводить жах на місцевих жителів і загрожує їм евакуацією. Поки що вулканологи не дають жодних прогнозів, коли стихія вщухне, і ісландці зможуть зітхнути з полегшенням. Ганна Ільїних, програма «Вікна», СТБ. П'ятий день поспіль кількість нових випадків зараження коронавірусом в Україні не перевищує 3 тисяч. Вчора додалося 2 500. Попри те, що ситуація в Україні стабілізувалася, від наших громадян знову вимагатимуть негативний ПЛР-тест при в'їзді до Туреччини. Там оновили правила подорожі для українських відпочивальників. Втім, якщо турист перехворів на ковід протягом останніх 6 місяців, достатньо буде показати відповідний документ. Не вимагатимуть тесту і від щеплених українців. Турецькі прикордонники вимагатимуть лише один із зазначених документів. Наші громадяни мають самі обрати, який із документів взяти із собою в подорож. Документ має бути англійською мовою. В європейських країнах продовжують послаблювати карантинні обмеження. Після барів і ресторанів тепер відкриваються парки розваг. У Швеції, приміром, через пандемію вони не працювали майже 1,5 року. З атракціонами скучили не тільки діти, а й дорослі, тож гайнули на каруселі та американські гірки цілими родинами. Це було ще те випробування. Ми за цей час скоротили 40% працівників. Сьогодні я радий бачити, як сюди знову прийшли розважатися і діти, і дорослі. Десятки студентів-медиків спіймали на махінаціях з іспитами в Ужгороді. Вони підробляли документи та замість себе відправляли складати екзамен інших людей. Хто був з вас у аудиторії М1? Це саме перший? Так.
Напередодні майбутні стоматологи по всій країні складали іспит «Крок-2». Це обов'язковий тест для п'ятикурсників медичних університетів. В Ужгороді його прийшли складати 120 студентів. І 35 із них за гроші відправили екзаменуватися замість себе лікарів-інтернів та колишніх випускників вишу. Для цього махінатори переклеювали фото у своїх паспортах. Підробку помітили працівники центру тестування і відразу викликали поліцейських. Ті вже відкрили карну справу. Наразі правоохоронці проводять слідчі дії та з'ясовують, чи причетні до цієї афери викладачі та адміністрація Ужгородського національного університету. Чекати суду в нормальних умовах у горезвісному своїми страшними камерами київському СІЗО на Лук'янівці відремонтували ще одну безкоштовну камеру. У ній може перебувати 22 людини. Подивіться, ось який вигляд мала ця камера до ремонту. Стіни обдерті, сантехніка поіржавіла. А на цих фото вже оновлені камери. Їх опублікував міністр юстиції Денис Малюська. Вартість ремонту майже 65 тисяч гривень, але гроші не бюджетні. Витрати повністю покрили коштами, заробленими на користуванні платними камерами. Ми нещодавно показували їх у ефірі. У кожній такій камері є ліжко з новим матрацом, міні-кухня з холодильником, вай-фай, телевізор, телефон та умивальники з гарячою водою. У міністерстві додають, платні камери у СІЗО користуються чималою популярністю серед затриманих. Лосі ходять по городах. Таке повідомлення напередодні отримали рятувальники з селища Ворзель, що на Київщині. Диких тварин бачили в різних районах, а потім одна з них впала на узбіччі із поламаною ногою. Для порятунку лосиці, яка важить під 300 кілограмів, розгорнули цілу спецоперацію. Як дикі тварини опинилися в селі та чим усе закінчилося, розкаже Аліна Суєндукова. Коротше, три лося у людей в огороді. Стоять отак уже давно. Говорять, що одного сломана лапа. О. Цих диких тварин на своєму городі зранку побачив житель Ворзеля, що на Київщині. Поки він чекав на допомогу, лосі вийшли з подвір'я самотужки. Але вже за годину рятувальники отримали новий виклик про травмовану тварину біля дороги. Так, він через забор пригнув. Нажахана лосиця зі зламаною ногою підводилася та намагалася втекти при появі кожного автомобіля. Тому рух тут зупинили. Тварині, яка стікала кров'ю, ледве вкололи седативне, бо наближатися до неї було дуже ризиковано. Шмаляй. Шмальнула? Так, да, шмальнула. І разом із рятувальниками завантажили у автомобіль. Потрапили на територію приватного сектора, злякались. Першою пішла вона, і якраз на етапі, коли потрібно було перескочити через паркан, а паркан з профнастилу, тобто ріжучий, вона зламала і потім дорізала просто цю ногу профнастилу. Єдине місце, де погодилися прийняти поранену лосицю – притулок для диких тварин у Бориспільському районі. Жодна там звичайна ветеринарна клініка не здатна цього зробити, якщо ми говоримо про таку дику тварину, такої ваги, там 300 кілограмів. Да? Його власниця Наталія виходжує диких тварин вже багато років. У притулку живуть навіть врятовані леви та ведмеді. Сьогоднішню пацієнтку обережно вивантажують семеро чоловіків. Ребята, тут більше 200 кілограмів. Власниця притулку оглядає тварину. Врятувати ногу не вийде. Треба будуть ті попитки і ампутації. Далі вже будемо смотрети, якщо не зараження, якщо він зможе вставати або як-то приспособитися, то якийсь шанс є жити. На жаль, ніч лосиця не пережила, втратила надто багато крові. Ще двох живих лосів люди згодом побачили вже біля лісу. Думають, це саме ті тварини, що зранку гуляли городами. Такі зустрічі з ними у цьому районі Київщини вже не рідкість, каже зоозахисниця Ірина. Тварини активно мігрують у пошуках їжі та пари приблизно до середини літа. А їхній шлях, що раніше був лісом, тепер заселений людьми. Жінка радить, якщо побачите лося, не намагайтеся підійти та сфотографувати. Для людини це може закінчитися трагічно. Якщо лось вдарить, то це може закінчитись смертю людини, і таких випадків не один, їх десятки. Це дика тварина. Вони підуть, вони знайдуть вихід. Якщо їх не лякати, і я думаю, цього випадку не було. Аліна Суєндукова, Данило Тузов, програма «Вікна СТБ».
Велетенська прірва невідомого походження утворилася посеред поля у Мексиці. Діаметр ями зо 60 метрів, а її глибина майже 15. Схоже на те, що таку вирву могли викопати спеціальною технікою. Проте люди тут ні до чого, стверджують фермери. Кажуть, це якась містика, бо ж на полі ніхто не працював. Нині екологи з'ясовують, що ж спричинило таке явище. Припускають, що, можливо, провалля утворилося через підземні копальні, що працюють неподалік. Копачі могли пошкодити прошарки ґрунту, через які і стався цей підземний суп. На цьому все. Більше новин у вікнах о 17:30. До побачення.